Вот, каталися по лісі, їхали з вишки і знайшли таку від німців доту, яка має скільки там поверхів вниз, в землю. Зараз подивимось. Да, залізем, давай зверху глянемо, що. Дай зараз поліземо туди. Це все, верх? Але дивіться, не впадіть, бо там є такі типу дірки. Ну, їх видно, ці дірки. Такие вот бункеры интересные. Дивися, там реально можно залезть туда. Что, ебать, спуститься? Да, можем спуститься, давай. Глянем, что тут я. А, это тупо выход назад. Ну? Що, давай? Давай, бачу, мені того, що не світає. Давай, я свічу. Все? Давай зараз я тоже лезу. Світи, бо тут нічого не видно. Охренеть. Там реально ще й куча ходів. Ну вони тупо затоплені. Там, де бать, короче, дерка, я спасибо. Бачите, народ, знайшли черепа. Туда дальше шоссе. Тут какие-то колодцы засыпаны. Да.
Да, интересный бункер. Что? Ну? Едем. Да думаешь, да? Светлина? Давай руку. Давай я пробую тут якось спертися. Ничего, там тупо все затоплено. Да. Да, спустилися туда вниз. Вот народ, ми ще нашли пару штук. Тут вход є, народ. Да. А тут, кстати, ступеньки були спилені. І тут є вход вниз. І от інтересні доти тут на поверхні. От опять дощ почався. В общем, народ, тут є ідея. Ставте пальці вверх. Якщо набереться 1000 лайків, то ми з Колькою обійдемо тут всі доти і попробуємо вниз спуститися максимум, що у нас вийде. Так що давайте ждемо вашої підтримки. Да, чуть не забувся сказати, ми проїхали ще таких самих, але так як часу трохи немає, камери сідають, то ми другого разу, якщо набереться 1000 лайків, то ми обов'язково туди попадемо.